Ворог знову вдарив по Миколаєву. Одна людина загинула, ще шестеро поранені. Це підтвердив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Про наслідки цих атак вже готова розповісти наша кореспондентка Наталія Приходько. Вона з нами наживо. Наталю, то куди прилетіло цього разу? Добрий ранок. У Миколаєві сьогодні вночі ворог обстріляв спальний мікрорайон міста Миколаєва. Вірніше, два райони міста Миколаєва. Ми зараз знаходимося в одному з них. Це не околиці Миколаєва, це спальний район. Він ближче знаходиться до центру. Позаду мене це п'ятиповерхівка, звичайна п'ятиповерхівка. І саме сюди влучила ворожа ракета. Тут зруйновані вщент майже половина квартир. Це то. Точно, ми були там у середині, також вибиті вікна у навколишніх багатоповерхівках, дев'ятиповерхівках. Ще поряд знаходиться дуже великий багатоповерховий будинок. На тепер, на 11 годину, відомо офіційно, що загинула одна людина, це жінка, і значно травмувалися шестеро людей. Поліцейські тут зараз знаходяться, збираються докази. Люди приголомшені нічними атаками. Ворог атакував близько першої ночі. І вже зранку у нас знову лунала повітряна тривога, десь близько 9 ранку. Але вона вже закінчилася і було, на щастя, тихо. Ми продовжимо тут працювати. Картина дуже страшна. Наталю, а окрім загиблих, можливо, є ще поранені? Скільки взагалі людей проживало в цьому будинку? Де вони були під час цієї повітряної атаки? Ну, дивіться, частина людей – це п'ятиповерхівка на два під'їзди, і гуртожиток позаду, просто його не видно, вони як зімкнені буквочкою «Г». Люди перебували, це було лунала повітряна тривога, під час повітряної тривоги сталося, а люди, частина людей перебували в укритті, частина людей перебували між двома стінами у коридорчиках. Це, на щастя, деяким врятувало життя, і вони не поранені. І ми спілкувалися з власником однієї з квартир, в нього старенька мати, і вночі вона пішла до сусідки ночувати, а якраз епіцентр вибуху був у неї в кімнаті, і це врятувало їй життя. Чоловік, син, дорослий, він був у квартирі, він шокований, і трішечки там у нього є порізи, але головне, він живий, і вони зараз виносять зі своєї квартири, як, власне, і багато миколаївців, які тут стоять поряд. Тобто поліція, рятувальники дозволили людям зайти і винести свої речі звідти? Тобто, а будинок не придатний далі до відновлення і до життя? Зараз про це ще рано говорити, тому що тільки експертизу, я так розумію, будуть назначати. Люди вільно, де можна, люди вільно пересуваються. Я не знаю, видно вам, не видно, чути, не чути, але з других, третіх, четвертих поверхів люди вигрібають оце скло, вигрібають, демонтують вікна. І також я бачила, працюють комунальники, вони тут долають наслідки, але більше інформації, звичайно, буде згодом. Наталю, дуже дякую. Спасибі величезне. Наталя Приходько, наша колега з Миколаєва, розповіла про наслідки чергового удару російської армії по місту.